Через війну цьогорічна зима в Україні може стати найскладнішою за усі роки незалежності. Росія продовжує руйнувати газопроводи, лінії електропередач та підстанції. Чи готові українці до зими? Як пережити зиму і не замерзнути? Ходімо, запитаємо у людей. У мене є буржуйка, привіз син дрова, порізав, порвав і буду палити. Ну, вже палю, тому що газ неможливо, я сама живу пенсіонерка, то дуже важко з цим. Все нормально. Картоплі є, перезимуємо. Та газовий котел поки що, а там далі буде видно. А в разі відключення? Купляти електричний котел. Що маємо, то маємо, але надіємося на краще. Зараз такі ціни, що попробуй підготуйся до зими, не знаєш, до чого готуватися. Чи до тепла, до дрів щось складати, чи утеплятися. Слава Богу, що є секонд-хенд. А по-другому я не знаю. Маю п'єць, але той п'єць треба газову систему відкрутити. Якби біда вже притиснула якась, ну то буду мусив п'єцом користуватися, якісь дрова купляти. А так маю газ, котел маю. Квартира маленька, двохкімнатна. Не знаю. Надіюся, що аби не гірше, а там не знаю що. Зима велика, довга. Якщо буде дуже морозяна, то буде трохи зле, тяжко. А як буде така, як вона буває, сира, ну ще можна витримати. Знаєте, зараз дуже трудно. Зараз зв'язок з війною дуже тяжко, дуже трудно. Ну, але треба миритися з тим, що є. Інакше змін не буде. Як Бог дасть спокою, миру, тим воїнам здоров'я, щастішка, щоб вони не вмію навіть сказати, як їм подякувати за їх. Той труд, бо він де під кулю. Він бідний, не знає, де він де. Але він захищає нашу Україну. Україна є наша Україна. Ми тут народилися, ми тут живемо. І ми за Україну життя віддаємо. А чи готові до опалювального сезону? До опалювального сезону, ви знаєте, я прошлого року не палила цілу зиму. То, що пішла на кухню, зготовила їсти, тічко в мене було, то його взяла пляшку води, загріла, пхнула, ноги нагріла, все. Так було, як було. І тепер, так, як буде, так буде, бо все не можу зробити, нема звідки тягнути. Так тягнуть, як можуть, але дай Боже, щоб був мир, злагода, і люди любили одне одного, і поважали, і не мстилися одне одному, що скаже, о, я йому покажу, я то. Не повинен то бути, повинен за Україну стояти горою, бо то наша земля. Як плануєте зігріватися цьогоріч взимку? Ну, дивіться, напевно, будемо тако. Мама, коротше, п'єць не розбирала. П'єць є в хаті, моцний, файний п'єць. П'єць будемо палити. Будемо палити п'єць, ну і, напевно, будемо трошки туди-сюди. Там тівас, горілка. В нас свій будинок часний. Маємо своє дровами, палити будемо. Готовий. До зими повністю готовий. Як плануєте зігріватися взимку? Поки що в газі державному, електричеству державному. Все. А в разі відключення? Відключення поїду на дачу, буду палити дровами. Ну так, можна сказати, наполовину. Бо з теперішніми дорожнечою дуже, то дуже тяжко. Пішли всі ціни до гори і дуже тяжко. А як плануєте опалювати житло? Ну, ми опалюємо дровами, бо ми маємо кафельні п'єци, то ми опалюємо дровами. Як плануєте зігрівати свою оселю взимку? У нас є спальники, якщо щось. Якось не знаю, прийдеться розпалювати вогнище на вулиці, а що буде робити, якщо треба буде, звичайно. А так я надію, що все буде добре, якщо чесно. У нас отеплений будинок, наскільки я знаю. Надіюсь, якось так буде.